Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі, приєднуйтеся до нашої компанії. А приєднуватись можна за допомогою нашого офіційного сайту zp.suspilne.media або ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя». Виборча кампанія чергових і перших виборів депутатів місцевих рад, сільських, селищних і міських голів стартує 5 вересня. Про це йдеться в календарному плані основних організаційних заходів з підготовки та проведення місцевих виборів 25 жовтня, затверджених постановою Центральної виборчої комісії номер 163 від 8 серпня. Як перевірити особу, котра йде на вибори на доброчесність, та які повноваження депутата саме? Відповіді на ці питання будемо шукати сьогодні у програмі. З нами в студії комунікаційна координаторка всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Запоріжжі Олеся Лапікова. Доброго дня. Доброго дня. Олеся, почнемо з того. Нагадай, будь ласка, які зміни відбулися в чинному законодавстві? Основними змінами варто вважати те, що усі громади, які мають понад 10 тисяч мешканців, будуть обирати собі депутатів за пропорційною системою. Мажоритарка лишається тільки в невеличких ОТГ, де мешканців зовсім небагато, до 10 тисяч. Всі інші населені пункти, всі районні обласні ради будуть обиратися за пропорційною системою, тож багато населених пунктів будуть спробувати для себе нову виборчу систему. Списки відкриті будуть? Так, у нас будуть нові відкриті виборчі списки. Що це означає? Це означає, що в бюлетені ми будемо ставити дві умовні позначки. Перша позначка буде навпроти партії, за яку хочеться віддати голос, тобто це буде звична нам галочка. Тобто ми обираємо партію, за яку ми хочемо віддати свій голос. І крім того, поруч буде також клітинка, де треба буде вписати цифру. Ця цифра позначає порядковий номер депутата з цієї партії, за яку ми хочемо віддати свій голос, який викликає у нас найбільшу довіру. Тобто ми будемо ставити дві позначки за партію і поруч номер депутата, який іде в списках цієї партії, якого ми хочемо підтримати. Що це означає? Це означає, що той депутат, який отримає найбільшу кількість голосів, він матиме шанси посунутися в рейтингу партії та пройти до складу місцевої ради, отримати більшу ймовірність проходження туди. Тобто, таким чином ми можемо впливати на внутрішню політику партії, впливати на те, які саме люди від цієї партії будуть приходити. Тобто, ми можемо обирати не тільки загальну ідеологію, не тільки загальну програму партії, але ще дивитися, які люди нам імпонують, у кого б ми хотіли бачити представниками від громадян у місцевій раді. З цими відкритими списками є декілька нюансів. Важливо розуміти, що ми не можемо проголосувати за одну партію і за депутата від іншої партії. Тобто треба слідкувати, щоб ці позначки стояли поруч, тобто щоб депутат, якому ми надаємо перевагу, був саме від тієї партії, за яку ми хочемо проголосувати, інакше бюлетень буде вважатися недійсним. Ось я хотів про це і поговорити. Плутанина, мабуть, буде з цими бюлетенями. Скоріше за все, дійсно, треба буде вчитися користуватися такими бюлетенями, але мені здається, з тих варіантів, які взагалі існують у світі з відкритими виборчими списками, той варіант, який ми маємо зараз, він, мабуть, один з найбільш оптимальних. Тому що різні держави, в яких є такі списки, вони по-різному виходять з ситуації. Хтось друкує окремий бюлетень під кожну партію, і коли приходиш з паспортом брати бюлетень, зразу кажеш, за яку партію хочеш голосувати, тобі шукають окремий бюлетень цієї партії, і вже в ньому ставиш позначку за депутата. Деякі країни друкують прямо повноцінні журнали, книжечки, де на кожній сторінці є окрема партія, і ти шукаєш спочатку сторінку зі своєю партією, потім на цій сторінці шукаєш депутата. Але ми розуміємо, що це, по-перше, організаційно складно, по-друге, це дуже фінансово затратно. Тому, в принципі, спочатку розглядався варіант, щоб ставити дві цифри. Перша цифра за партію, друга цифра за депутата. Але це дійсно могло б створити плутанину. Люди б не розуміли, в якій комірці яку цифру ставити. Тому, в принципі, мені здається, цей варіант
пташечки і цифри найменше з зол, які тільки могли бути. Де можна буде знайти ось цей відкритий список, щоб зрозуміти, за якого депутата я хотів би проголосувати? В першу чергу, звісно, що в бюлетені буде все це зазначено, тобто в нас буде навпроти кожної партії повний перелік депутатів, які від цієї партії йдуть з нумерацією. Ну, наприклад, там перше Попков, друге Іванов, третє Сидоров і далі по списку. Так само на сайті ЦВК, на інших сайтах виборчих комісій вся ця інформація буде надана, і можна буде почитати більш детально про кожну партію, про кожен список. Цей список буде остаточним, чи, можливо, депутат подався у цю партію, а потім вийшов з неї вже напередодні виборів? Звісно, такі зміни можливі. Ми бачили в бюлетенях усі ці прекрасні позначки вибух, але це доволі складно, і не думаю, що це буде масовим явищем. Ну, тобто це має бути вагома причина для того, щоб депутата зняли з партійного списку. А взагалі-то дуже багато інформації можна знайти в інтернеті. А з чого починати? Як розпочати свою політичну активність? На що перш за все треба звертати увагу, аби потім зробити зважений вибір? Варто звертати увагу на декілька речей. По-перше, це історія партії. Треба подивитися уважно, як депутати від цієї партії показували себе раніше і на національному рівні, і на рівні місцевому, тому що ми знаємо, що в нас, наприклад, в нашому регіоні не так багато місцевих партій, переважно це осередки партій, які діють на національному рівні, і не завжди ті партії, які файно себе показують на всеукраїнській арені, дійсно гарно розбираються в проблематиці регіону і можуть гарно опікуватися саме проблемами Запоріжжя або територіальної громади тощо. Тобто варто проаналізувати діяльність партії завдяки, це ми можемо зробити завдяки відкритим даним, це і Рада ФОЮ, якщо ми говоримо про національний рівень, це і просто різні записи засідань рад, якщо ми говоримо про рівень місцевий. Крім того, варто, звісно, ще подивитися на те, які люди в цьому партійному списку йдуть. Особливо варто звертати увагу на перший партійний номер, тому що він має певні преференції перед всіма іншими партійними номерами, які йдуть. І якщо раптом інші кандидати від партії не долають внутрішню квоту 25%, якщо 25% голосів за цю партію не набирає якийсь інший кандидат, то номер один має перевагу і він проходить в першу чергу до ради. Тобто маємо розуміти, що з одного боку нам наче дають вибір, ми можемо дійсно повпливати і проголосувати за людей, які нам подобаються, але тим не менш є також прихована промоція. І, наприклад, якщо в партії 10 класних людей і всі ці 10 класних людей отримали рівну кількість голосів, умовно кажучи, виборців, десь відсотків, 12-13 забрали собі голосів. І йде номер перший темна конячка, Тому варто звертати увагу на те, хто очолює цей список. І, звісно, дивитися, хто йде поруч з ними і шукати цих людей. Можна спробувати знов-таки сайти з відкритими даними, слово і діло, або інші агрегатори, які акумулюють взагалі інформацію про всіх політиків, про всіх громадських діячів, аналізують їхню діяльність, їхні політичні смаки, пристрасті, який курс вони задають. Також зберігають певні скандали, які траплялися з людиною, і можна скласти для себе певний портрет. Олесю, чи прогнозується, що з'являться клони партії, як це було під час виборів до парламенту? Поясни трошечки більше про назва клони майже партії. Однакова, тільки додається якесь слово, і інколи люди просто його не помічають і голосують, вважають, що за цю партію, а виявляється, це просто клон партія для того, щоб зменшити кількість виборців. Я думаю, що ми побачимо відповідь на це питання вже зовсім скоро, коли стартує офіційна кампанія. Мені здається, що це можливо. Мене більше напружує те, що ті громади, які раніше йшли по мажоритарці, а тепер будуть іти по пропорційній системі, в них було дуже мало часу
зібрати партійців. Тобто там переважно люди обирали можливих людей, якого вони знають, вони обирали персоналії. Чи встигли ці персоналії, які користувалися дійсною повагою, які користувалися пошаною серед населення і певною довірою, чи встигли вони долучитися до однієї з партій? І чи не стане це на заваді до здійснення їх, скажімо так, політичних планів? Тому що, якщо людину гарно знали, наприклад, в селі, і розуміли, що ось ця людина дійсно вправна, вона зможе, вона показує себе добре, і тут, опа, вона не може балотуватися сама від себе, потрібно шукати партію. Не факт, що якась партія дійсно захоче цю людину в себе бачити. Не факт, що ця партія не зобов'яже не створить якісь такі незручні умови для цієї людини. Не факт, що у переліку партії цю людину поставлять номером один. Не факт, що людям сподобається, що людина йде від цієї партії. Тобто є дуже багато таких нюансів, які створюють додаткові складнощі саме для тих громад, які раніше не працювали з пропорційною системою, і там не було такої сильної партизації місцевої політики. Тепер партії заходять і туди, і мені цікаво буде спостерігати, саме які партії заходять, як вони заходять і які списки подають. Тому що це ще один цікавий момент. Можна подавати у списках партії не тільки людей, які живуть в цьому регіоні, а взагалі будь-кого. Тобто, в принципі, депутатом якоїсь селищної ради може стати людина взагалі там з Тернополя, Ужгорода, Києва, Харкова, абсолютно байдуже. Продовжимо тему коментарем. До 10 вересня громадяни мають можливість змінити свою виборчу адресу для участі в місцевих виборах, що відбудуться у жовтні 2020 року. Ми маємо коментар омбудсмена з виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Запорізькій області Максима Бабака про те, чи можуть за виборця задля зміни виборчої адреси звернутись інші особи. Виборчий кодекс визначає, що таку заяву можна подати через свого представника, але додатковим документом до цього буде довіреність, яка оформлена відповідно до чинного законодавства. Загальні порядки – це є довіреність нотаріальна, або якщо особа перебуває в лікарні, то це довіреність, яка завірена саме головним лікарем. Якщо в інших установах, то це уповноважена особа. Наприклад, якщо в сільській місцевості особа перебуває в тяжкому стані, але хоче голосувати і змінити свою виборчу адресу, то сільський голова, відповідно до чинного законодавства, має право саме завірити довіреність, волю і для того, щоб певний представник змінив виборчу адресу. Ми слухали коментар омбудсмена з виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Запорізькій області Максима Бабака про те, чи можуть за виборця задля зміни виборчої адреси звертатись інші особи. Ну, а ми продовжуємо ефір. Ще раз хотілося б нагадати, хто тільки до нас долучився, що це радіопроєкт «Радіодень», програма «Між нами», і ми сьогодні говоримо про місцеві вибори. З нами в студії сьогодні комунікаційна координаторка Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Запоріжжі Олеся Лапікова. До речі, щодо активної громади Всеукраїнської ініціативи, чи відбуваються або будуть відбуватися якісь інформаційні акції для того, аби люди були більш обізнаними перед виборами? Так, ми стараємося говорити на цю тему зліби, проводити різноманітні вебінари. На жаль, ми не маємо зараз змоги проводити офлайнові зустрічі, хоча за літо ми 3 такі зустрічі все-таки змогли провести, поки це було можливо. Зараз ми будемо проводити вебінари та інші інформаційні заходи в мережі для того, щоб розказувати людям, як взагалі будуть відбуватися вибори, як до них підійти свідомо, як підготуватися, бути готовим побачити ці нові бюлетені, не розгубитися на дільниці, і коментувати різні новини, які будуть спливати пов'язано з виборами. Чи готова Україна до виборів місцевих, адже до 31 жовтня адаптивний карантин, принаймні в Запорізькій області? З цими виборами насправді дуже цікаві питання виринають, тому що по факту ми з одного боку до виборів начебто підходимо і намагаємось якомога
якомога більше підтягнути всі хвости, але такі хвости вони все одно вилазять. Переважно через те, що ми отримали нове виборче законодавство, новий адміністративний поділ, і з цим також є певні проблеми, не тільки з карантином. З карантином, дійсно, ми поки не знаємо, як себе будуть поводити ті чи інші інстанції, як ми взагалі будемо проходити на дільницях у зв'язку з карантинними вимогами. Це все дійсно дуже цікаво. Якби ми мали певний час підготуватися до якогось електронного голосування, можливо, це стало б виходом, але по факту ми до цього зараз не готові, до нас немає таких ресурсів, у нас немає такого законодавства. Тобто, як погоджуються вибори з карантином, важко сказати, але крім того, є багато інших складних питань. Деякі з них намагаються зараз закрити певними законопроектами, які дійсно потрібні для того, щоб вибори пройшли, ну, просто не суперечачи законодавству. Але, наприклад, маємо проблеми з поділом районів, тому що ми отримали новий поділ на райони зовсім нещодавно, і, з одного боку, це потрібний крок, тому що ми маємо більшу автономію територіальних громад, звісно, роль районних рад трохи зменшується в таких умовах. Але при тому ми все ще не отримали новий поділ саме у виборчому законодавстві, тому виборче законодавство саме у частині районних рад зараз трохи застаріло і не зовсім зрозуміло, як взагалі будуть працювати районні виборчі комісії, тому що якщо їх будувати на основі нинішніх районів, то це має бути просто гігантська структура, але від собі ми маємо дуже великі райони, це ж скільки людей має опрацьовувати величезну кількість інформації, це просто щось таке монструозне, не зовсім зрозуміло, де воно буде розташовуватися, хто цим буде займатися, які люди там будуть працювати, які функції виконувати, і як одна комісія буде виконувати те, що виконувала раніше, ну, десяток різних комісій. Те саме стосується поділу по районах, деякі територіальні громади належать зараз до двох районів, це навіть в Запорізькій області таке є, і не зовсім зрозуміло, до якої ж районної ради люди мають обирати депутатів, якщо в них на території їх дві. Ну, тобто такі нюанси є, їх треба вирішувати, і на це лишається все менше часу. Ми будемо сподіватися, що будуть прийматися відповідні закони. Агітація розпочинається з 5 вересня. Так. Які повноваження має депутат? Адже депутати частенько кажуть, що я зроблю, хоча в них в повноваженнях цього немає. Це дійсно цікаве питання. В принципі, депутат, те, що важливо розуміти, депутат – це неоплачувана робота, це волонтерство, якщо дивитися по законодавству. Тобто депутати місцевих рад не отримують зарплатню. А отже, і повноваження та обов'язки в них трохи, ну, розмиті, скажімо так. Якщо ми подивимося на те, що прописано в законодавстві, ми зрозуміємо, що депутат може, депутат має право, але там дуже мало про те, що депутат зобов'язаний робити. В принципі, основна робота депутата, вона зводиться до двох речей. Перше – це представляти, захищати інтереси людей, які проживають на його окрузі, умовно кажучи, захищати інтереси свого виборця. І друге – це приймати відповідні проекти рішень, які виносяться на голосування під час засідань місцевої ради. В основному це все, чим точно має займатися депутат. Крім того, депутати працюють у депутатських комісіях. Тобто, яка логіка питання? На засіданнях ради депутати приймають рішення, кажуть, да, ні, підходить, не підходить, обирають певний вектор, в якому буде рухатися місто, в якому будуть розв'язані ті чи інші проблеми, а розробляють такі пропозиції вже депутатські комісії. І саме робота в депутатських комісіях – це те, за що можна дійсно оцінити депутата. Наприклад, у нас на сайті міської ради у місті Запоріжжя можна почитати протоколи всіх засідань, всіх депутатських комісій з різних питань. Це і екологія, і соцполітика, тобто доволі багато, велика кількість різних комісій, вони мають певний постійний склад, і можна оцінити, чи прогулює депутат, чи він сумлінно працює, скільки відсотків засідань він відвідав, що він пропонував, що він там робив, скільки пропозицій, скільки запитів він подав.
Все це можна оцінити і побачити, чи дійсно депутат активний, чи ні. Тому що саме комісії, вони напрацьовують ті рішення, за які потім голосуються вже у Раді і, власне, потім контролюють їх виконання у майбутньому. Тому, в принципі, мені здається, це такий найбільший показник зацікавленості депутата у своїй роботі. Ну, крім того, депутат має багато цікавих повноважень. По-перше, якщо Рада виділяє такі кошти, то це депутатський фонд. І якраз з цього депутатського фонду, скоріш за все, і будуть виконані всі ці обіцянки, що я зроблю, я виконаю. Депутатським фондом, звісно, можна розпоряджатися не будь-яким чином. Переважно це витрати на ремонти комунальних будівель, якихось суспільних установ, тобто це школи, дитячі садочки, це зовнішні ремонти, внутрішні, якесь наповнення обладнанням. Тобто все це абсолютно нормально, абсолютно законно. Також ремонт житлового фонду, встановлення вікон, скамієчок, благоустрій, прибудинкових територій. Це також, в принципі, входить у повноваження депутата. На це можуть бути виділені кошти з депутатського фонду. Що не входить в повноваження депутата? Не входить в повноваження депутата. Ну, складно сказати. Те, що не заборонено, те дозволено. В принципі, в нього нема таких чітких зобов'язань, за яких їх можна, ну, крім того, що депутат має звітувати, от якщо депутат не звітується відповідно, або якщо він прогулює засідання та прогулює депутатські комісії, то це привід подати, ініціювати процес позбавлення мандату. Це певне єдине таке обмеження. Та й те воно доволі умовне. Як перевірити особу, котра йде в депутати, на доброчесність? В першу чергу подивитися історію цієї людини, подивитися, чим ця людина займалася, яка в неї позиція. Знов-таки скористатися всіми можливими ресурсами з відкритими даними, можливо, подивитися декларацію, можливо, подивитися статки, які задекларовані, можливо, подивитися історичне минуле цієї людини. Ну, знов-таки, якщо це вже депутат, який був обраний, то проаналізувати його звіти. Подивитися взагалі, чи звітується людина, наскільки вона детально звітує. Тому що деякі депутати дуже детально описують свою роботу, скільки грошей, на яку вулицю, на який тип асфальту, ну, коротше, все детально описують. Деякі кажуть, я провів 100 зустрічей з людьми і їм допоміг. Ну, яким чином, як, коли, кому, ну, тобто, це лишається дуже, дуже невисвітленим. Тобто, просто аналізувати роботу людини до того, як людина подалася в депутати, і, ну, взагалі дивитися на минуле, це основне. Щодо передвиборчої програми, на що там перш за все звертати увагу? На реалістичність обіцянок. Тому що дуже часто люди включають до своїх програм популізм і включають обіцянки того, що місцевий депутат, депутат місцевої ради просто не може вплинути. Дуже часто це зустрічалося на минулих місцевих виборах, коли кандидати в депутати місцевих рад обіцяли контрактну армію, зниження тарифів, вступ до ЄС, вступ до якихось ще союзів. Це все, звісно, добре, але це не питання місцевої політики. Тобто треба дивитися, щоб план та пропозиція партії або депутата, щоб вони стосувалися саме локальних питань. Тобто як тільки депутат виходить за межі населеного пункту, за межі громади, де він балотується, це означає, що починається популізм. І знов-таки варто оцінювати реалістичність обіцянок, тому що всі ми розуміємо, що силіконову доліну за 2 роки не побудувати, і треба реалістично дивитися на обіцянки. Якщо вибори все ж таки завершаться, оберемо ми депутатів, як з ними далі співпрацювати? У нас хвилинка задля цього. В першу чергу тримати з ними контакт, слідкувати за тим, щоб вони вчасно звітувалися, приходити до них на прийом, коли є приймальні дні, робити запити, подавати свої петиції, колективні звернення, підказувати, що треба зробити в вашому окрузі, на вашій території, ну, взагалі пропонувати співпрацю, тому що дуже часто депутати дійсно не проти зробити добре, але не розуміють як.
І якщо є колектив, ініціативна група, яка готова ініціювати якесь питання, підняти якусь тему, то не боятися приходити і не вибивати з порогу двері депутату, а намагатися спочатку донести все це в коректній формі. Чи може депутат відмовити? Звісно, може. Він може це аргументувати, може навіть не аргументувати, але я думаю, все залежить від адекватності прохання, від того, наскільки депутат буде сам зацікавлений зробити красиву картинку реклами самого себе, ну і від форми спілкування. Ну що ж, друзі, пам'ятайте про формулу успішності і формулу успішних виборів місцевого. Пам'ятайте і про те, що ви залишаєтеся надалі Суспільним, ну і пам'ятайте, що завжди потрібно до нас долучатися. З нами була комунікаційна координаторка Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» в Запоріжжі Олеся Лапікова, і говорили ми про повноваження депутата та про те, як перевірити особу, котра йде на вибори на доброчесність. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Сніжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».